ДТП в Черноморском порту. Этим утром там столкнулись товарный поезд и пассажирский автобус. Пострадали 6 человек. Все они были в автобусе. Пятерым из них оказали медпомощь на месте. Одного госпитализировали. В місці події виїхала слідча оперативна група Чорноморського відділення поліції. В теперішній час на місці події працює слідча оперативна група. Встановлюються обставини події.